Вони зав'язують руки і стріляють у спину. Кривава масакра щодня. Не тільки з 24 лютого 2022 року, а понад 8 років війни, яка триває століттями, яка розпочалася понад 8 років тому нападом та анексією Криму. Унікально кінчена російська армія із її вождем, психічно хворим створінням, розстрілює, катує, навмисно вбиває, вішає українців на стовпах, гвалтує дітей. І ми, українці, поки що живі українці, але, звичайно, що не зламні, ми вмираємо разом із нашими людьми, разом з нашими рідними співвітчизниками, українцями, під завалами, під підвалами, після тих поранень і гвалтувань, які ми бачимо, звичайно, що дозовано. Я прекрасно розумію, що засоби масової інформації абсолютно фільтрують ефіри і дозовано подають інформацію, але ми маємо розуміти, що це щонайсправжнісінький геноцид. І сьогодні ми, багато хто із аналітиків говорить, собі дозволяє так говорити, що зараз ми другі євреї. Геноцид, геноцид нації, народу тільки через те, що ми українці. В силах кожного зробити так, аби наблизити завтрашнє переможне. Так, ось це завтра або й навіть сьогодні, але я прекрасно знаю, що в моїх силах, і я точно знаю, що зараз я роблю все, аби цієї абсолютно кінченої нації росіян, щоб їх ненавиділи скрізь, де б вони не з'являлися. І щоб в новому навчальному році наші діти в нормальних умовах вчили, що колись була така РФ. Слава Україні! Слава великій нації українців! Ми продовжуємо прямий телевізійний марафон. З вами, як завжди, незмінні Світлана Снітко, Чернівецький промінь, Андрій Гавдюк, Медіа Хаб Буковина. Вітаю, друзі, вітаю чернівчани, вітаю всіх, хто нас дивиться. Слава Україні! Героям слава! Дякую, що ви з нами. Залишайте ваші коментарі під нашими трансляціями. Сьогодні, як і вчора, світ здригається від наслідків, не тільки Україна, і світ здригається від наслідків того, що російські окупанти, російські вбивці роблять в Україні. Так, ми це вже 40 днів знаємо і бачимо. Ми це не просто бачимо, відчуваємо на своїй шкірі. Ми спілкуємося щодня з чернівчанами. Я і так називаю цих людей, які переселилися, вони ніякі не переселенці, вони чернівчани, такі ж зараз, як і ми, бо вони 40 днів проживають поряд з нами, вони буковинці, тому що вони зараз вимушені перебувати тут, але ми їх приймаємо з теплими гарячими обіймами, ми раді їм усім, що вони є тут біля нас. Але і кожного дня ми, спілкуючись з ними, слухаємо їхні історії про те, що ці окупанти робили на захоплених і роблять на захоплених територіях прямо сьогодні, прямо зараз. Це ми бачимо. Але тільки чомусь останні два дні світ починає прозрівати від тих звірств, від того геноциду проти українського народу, який творять Раша, російські окупаційні війська. І мова зараз не йде за твою етнічну приналежність. Хто ти? Чи ти українець, чи ти росіянин, чи ти єврей, чи ти білоруси, хто ти? Головне, що ти є громадянин України, ти проживаєш на цій території, яку прийшли так звані визволителі, зачищати, визволяти і знищувати всіх, хто тут проживає. Та це є досить ганебно. Ми повинні з цим якось будемо жити. Да? Ми будемо з цим жити, ми це переживемо. Та? Але це ми запам'ятаємо і скажу так, ми кожного того, хто знищував і вбивав і знищує зараз, ми знайдемо і відомстимо. Якщо це зробимо не ми, це зроблять наші діти, це зроблять наші внуки, але зло – це має бути покарано. Якщо зло не покарано, воно повертається і повертається сторицею. В 2014 році ми зло не покарали, ми отримали через 8 років те, що ми сьогодні – оцей геноцид українського народу. Але що б я хотів сказати перед тим, як перейду там до короткої розбору, аналізу, чому ми переможемо. Що радує? Те, що я казав. Хребет гідрі ще російському медведю не зламаний, але він обесточений, він стікає кров'ю. Чому? Ми бачимо, що майже три регіони, а Київська область, Житомирська і частково Харківська, Чернігівська, частково Луганська, окремих в окремих районах наші військові взяли під контроль і вигнали окупантів з цих територій. Ми бачимо, що наші війська, як росіяни називають, що вони передислифікували
змінюють своє розположення, передислокацію, та, але ми бачимо, що вони відступають, вони тікають, вони залишають своїх тут вбитів. Тобто про що це свідчить? Це свідчить про те, що ми перемагаємо, про те, що я казав. Так, у них ще є ресурс, у них ще є та частина ресурсу, який вони купили, це 140 мільйонна нація, це 100, ну, народ, не хочеться казати, народ-вбивця, який знищує, але це 140 мільйонів, які мають ще так чи інакший резерв, який підтягують, щоб знищувати наш український народ. Але наші збройні сили під командуванням військових дають гідну відповідь, і тому ми перемагаємо. Ми бачимо, що з 5 напрямків, на яких вторглася Російська Федерація, росіяни на Україну, два напрямки фактично повністю погашені, придушені. Київський напрямок, Харківський напрямок зараз росіяни пробують знову. Ми бачимо, що вони відступають з Волині так само. Фактично це три напрямки, куди російська армія вторглася в Україну, вони фактично відбиті. Залишилося ще у нас Південь України, це лишилося Миколаїв, Херсонщина, і лишилося у нас Донеччина і Луганщина. І буквально скажу так, цього наступного тижня і наші військові візьмуться вичищати ці регіони від російських окупантів, і ми переможемо. Тому я хотів всіх заспокоїти. Ще одне. Сьогодні ви побачили всі новину, вже офіційно, що в Рубіжному російські окупанти попали в цистерну з азотом. У нас є коментар від хіміка Юрія Халавки, який в кінці передачі ми вам його надамо, який розповість, чому і в чому є небезпека, від такого азоту чи від інших хімічної зброї. Друзі, ми переможемо так чи інакше. Це питання часу. Я розумію, що хочеться перемогти завтра, але якою ціною ми переможемо? Раз. Який буде мир? Два. Саме важливо, мир заради миру – це не просто мир, тому що зло може повернутися і завтра, через рік, через два, через десять, і може повернутися до наших дітей і внуків. Ми цього не хочемо. Тому для нас важливо одне – тільки перемога і знищення такої держави, як Російська Федерація. Я хочу подякувати, що ви всі з нами. Дивіться щоденні наші телемарафони, в студії в нас цікаві гості. Ну що ж, ми переходимо, Світлана, до нашого гостя, будемо спілкуватися. Що хотів я побажати? Радійте життю тому, що кожного дня ми просинаємося, і нас не бомблять, і в нас на Чернівцях і на Буковині. Дякую захисникам і захисницям Збройних сил України. Так. Дякую. Радіємо цьому, що в нас є ще можливість один день прожити. Небо над нашими головами відносно мирній, звичайно, що Буковині. Треба цінувати як ніколи. Володимир, ну що, Володимир, вам, шановні ведучі, дуже радий я, що ви мене запросили, що ми так, як ми кажемо, випадково-невипадково познайомилися, зустрілися. Так. Мене звати Володимир Береговий, я радий вітати вас, шановні глядачі. Слава Україні, героям слава. От, і в принципі, що я почув вступ, я думаю, що я згоден з тим, що каже пан Андрій з приводу того, що все-таки ми пішли в контрнаступ, і я думаю, що то все йде потихеньку до завершення, і то є дуже добра справа. Хочу лише сказати, що ми так автоматично звикли говорити, що дякуємо ЗСУ. 100% ми дякуємо ЗСУ, але я хочу пояснити, що ми наразі працюємо більше якраз з хлопцями, які називають себе тероборона. Да? То якесь неофіційне угруповання, якісь невеличкі групи, а насправді вони роблять дуже корисно і дуже багато чого заради нашої загальної перемоги. Тому, в принципі, і так воно все має значення. І правда, ви сказали, що всі ми маємо долучитися всім, чим можемо, до допомоги. Да? І ви сказали таку фразу «всім, чим можу», то, наприклад, для мене було велике здивування, оскільки я всього можу. Бо я не знав, вперше, коли ми виїхали допомогти, ніби якийсь волонтерський рух, це ми поїхали в епіцентр, купили там два мішки картоплі і два там мішки луку і морквини, да, доставили в штаб. І на сьогоднішній день ми вже замовляємо якісь тепловізори, якісь нічного бачення прилади. Починали з картоплі, закінчуєте високими технологіями. Але ще один момент. Володимир Береговий, якщо запитати в пошуковика Google, просто дуже крутий, відомий український лікар-стоматолог. Але коли ми познайомилися, і це дуже добре, неважливо зараз, хто ти є, ким ти був, відомий, невідомий, зірка, не зірка, дуже крутий, розпіарений чи не розпіарений лікар, визначаємо ми все, наскільки ти людина,
і по-людське, так, людське 100%. Ставлення і відношення. І коли, зокрема, зараз кроючи стрічкою і перед цим, думаєш, ого, оце круто, оце космос, людина. Але ти, і звичайно, ми зараз будемо по порядку все розповідати, але я ще забіжу наперед і скажу, що Володимир доправляє гуманітарну допомогу на Київщину. Ти їздиш не тільки. Ми зараз працюємо вже з Києвом, з Харковом, з Дніпром і все, що за Дніпром. Ми працюємо наразі тільки з гарячими точками. Чому? Бо те, що ми робимо, то є дефіцитний досить товар, якийсь, може, захисний бронежилет, може, каска, може, окуляри тактичні, рукавички, турнікети, медична якась заставляюча того, або то є захисне спорядження, або то є тактичне спорядження. Воно все доїжджає на передову прямо до хлопців, які там завтра вдягають і вже починають тому працювати. Як це відбувається? В якийсь час, от ви кажете, лікар-стоматолог, да, насправді 39 днів тому, не 40, вже один. 41 сьогодні. Да, і в мене ще був розписаний... Перепрошую, я зараз розкажете, як у вас цей 41 день? Вони як один день? Ну просто якщо так кожен. У мене по наповненню цей 41 день, як на мене, то вже 3 роки пройшло приблизно. Тому що ну стільки всього відбувалося за ці 40 днів, що воно в одну голову просто не вкладається. І як воно могло так от розвиватися? Я ж кажу, з тої картопельки ми собі розширились і, ну, і зараз робимо досить такі потужні речі, в які ми віримо, які ми насправді відчуваємо, що ми робимо користь, да, для наших хлопців, і воно має зворотні відгуки, то дуже правильно. Тому я почав працювати зі стоматологами, такими самими крутими, як, скажімо, був я, або просто топовими спеціалістами нашої країни, які розкидані по всій Україні. Бо вони там жили, вони там виросли, вони там створили клініки і так далі, і так далі. І саме тому, що в кожному місті є свій якийсь друг-стоматолог, приятель, який дуже хоче теж допомогти і займається волонтерською діяльністю, ми поєдналися в одну структуру і ми почали робити правильні речі досить швидко. Ну і це є великий успіх, бо як потім показав мій аналіз, да, що таке стоматолог? То є, по-перше, людина емпатична. Да, він має співчувати, тому що ну, у пацієнта є. Розділяти. Якщо навіть не поділяєш, але розділяєш. Так само, я думаю, що і волонтер має таку характеристику. Да? Це людина чесна. Якщо ти чесний, то в тебе все виходить добре. Так само і волонтер, якщо ти чесний, в тебе все зрозуміло, все окей. Да. То людина, яка може з нічого створити щось. От у нас завжди таке завдання. Ой, доктор, у мене там зубчик, він вже випав, а ви його можете зберегти? Ну, не можемо, але для вас зможемо. Ага. Так само і волонтерство виходить, що ми можемо з нічого зробити щось. Ну, маємо то зробити, знаєте, і ми почали шукати, де, як, коли, як поєднати ту цепочку, все перевіряти своїми руками повністю. Тоді воно має право поїхати на передову. Бо на перших днях, скажімо так, був дуже велика нехватка турнікетів, да? Ну, я собі людина, яка розуміє, як то все працює, все-таки медичний досвід є. Я собі заїхав в спортивний магазин і скупив всю резину, яка спортивна, яку дівчата займаються, знаєте, ця штука. А от цю спортивну резину, тому що то є дуже класний і якісний жгут. Все-таки Першу світову і Другу світову війну у нас не було турнікетів, і воно все якось приходило. Я розумію, що то не є замінник, але певним чином воно перекривало на той час, на перші дні війни, воно перекривало необхідність в жгутах досить таких великих кількості. Ну, він так має бути, я перепрошую, специфічний, раз ми трошечки зайшли жгут, чи це... Ну, жгут то є якісна резина, в принципі. І все. Да, і все. Тобто вона буває грубша, вона має якось має бути ширини, там діагноз високий. Ну, вона приблизно розмірі має, да, 10 см ширини, і вона має десь приблизно 40, мабуть. Як військові, скажімо так, як правильно засусовувати? У нас були передачі, де ми якраз медики розповідали, але нагадаємо нашим знову глядачам або тим, хто дивиться, як правильно їх можна засусовувати, якщо так коротко пояснити, накладати. І як використати, якщо не маєш? Ну, в медицині є таке правило, взагалі, що ми кажемо, що кожна кровотеча, її можна зупинити тампонадою або стискуванням, здавлюванням і так далі, і так далі. Тобто, в принципі, жгут, він має такі самі властивості, він має перетиснути основну артерію, з якої йде кровотеча, скажімо, якщо це рука, але він не має призвести до некрозу. Тобто, маленькі артеріолки... Що таке некроз? Некроз – це відмирання, да? Це коли не є кровопостачання, відбувається гіпоксія, тобто там вже не є корисних речовин, і починається гангрена, так звана, коли відмирають
або рука, або нога, або кінцівка, або палець, щоб то не було. Да? Ну просто якщо ви натиснете на свій палець і потримаєте так з декілька годин, то воно у вас почне відмирати. Ну, суто кажучи, десь так. То тут завдання перетиснути основну артерію, якусь там, яка йде магістрально, з якої може людина загубити дуже велику кількість крові і померти, наприклад. Але є завдання, щоб рука не померла все-таки, щоб йшло. Ну, тим, ну, насправді найліпшим на сьогоднішній день то є якісний турнікет. Причому турнікет має відповідати деяким стандартам. І в нас тут теж є дуже багато проблем, так само, як немає стандартів ні на бронежилети, ні на каски, ні на турнікети. Ну просто і виходить так, що ти поки сам не розбираєшся, своїм мозком не залазиш туди, не розумієш. Ви раніше цим, грубо говорячи, не займалися. Та, ну взагалі, ну я знаю, як ставиться імплант добре, я знаю хімічну структуру стоматологічних імплантів, як то протезувати і так далі, і так далі. Звичайно, що я такими речами не займався і ніколи не думав, що взагалі буде необхідність. Я вам скажу, 24-го числа, 23-го ми кожен рік з хлопцями ходимо в баню. Така у нас є традиція, 23 грудня ходимо. І пішли ми в баню, все, приїхали додому, ну такий солодкий сон після бані. Перепрошую, додому це куди, звідки ти? В Києві. В Києві. Києві. Так, Києві. Так, так, так. Я живу в передмісті Києва і в центрі міста маю кабінет в оренді, в якому я працюю. Це не зараз, перепрошую, не ті райони, де відбувалося зараз військові? Ні, ні, це такий самий центр Києва, там майже не було. Туди теж прилітало, але не багато, скажімо так. От. Удача в мене знаходиться туди ближче до Горінки, до цих всіх стоянки і так далі, і так далі. Ми ж спочатку переїхали на дачу в перший день, а там бух-бух-бух-бух, ну тупо, ну якби я ніколи того не чув, да? І воно стрьомно. Ну ти виходиш, нормальна людина, воно стрьомно. За мене ще, ладно мені не стрьомно, в мене ще малий, діти, дружина і так далі, сестра з племінником і двоє батьків. Ми всі зустрілися на дачі, туди ми їхали, якщо в звичайний час ти їдеш годину, то в цей день ми їхали 4 чи 5 годин. Ну, тобто там відстань не така велика, але весь Київ виїжджав. Я то все побачив зранку, якось не придав тому значення, скажімо так. Потім дивлюся, годинка, друга, пробки все більше, більше і більше. І на виїзд, бо завжди, ну, на в'їзд, да, а тут цей ранок на виїзд. От, я ж кажу, ну, збираємося. Все, збираємось, тобто збираємо всі речі і виїжджаємо. Я вам хочу сказати, що такий цікавий теж момент зловив себе на якій думці, що якби я виїжджав, звичайно, переїжджав, скажімо, ну дві газелі, отакі великі грузові, напевно би не вистачило. Коли ми виїжджали зараз і ми забрали, в принципі, все, що треба, все своє життя помістилися в багажник легкового автомобіля. Це моє, дружина і дитина, да? Тобто, насправді не так і багато нам треба, і дуже багато переоцінення в цей час, ну, взагалі, переоцінок внутрішніх якихось інсайтів, які я отримав. Ну, я би не завдячував цій ситуації, але, ну, на жаль, так. Ми переосмислюємо життя. Можна я таке коротке ще запитання? Що має бути до вас, як до медика, людина, яка зараз почала займатися в медичному, як правильно це сказати, Ну, в медичному полі, да. В медичному полі кожного з нас. Тобто, що обов'язково повинно в медичній аптечці простого чернівчанина, івано-франківчанина, тобто тернополянина, просто українця бути прямо зараз в військовий час. Тобто те, що є 100%. Ми неодноразово в цих студіях про це говорили, але ми хочемо нагадати ще раз вам, шановні глядачі, обов'язково те, що має знаходитися у вас під рукою, чи у вас в бомбосховищі, чи в місцях, де ви перебуваєте, чи, грубо говорячи, те, що ви носите з собою. Будь ласка. Ну, найпростіше і найголовніше, там має бути турнікет, так званий турнікет, все-таки кровотеча, людині щось не вистачає, або порізало, або там осколком відірвало, не знаю. І треба розуміти, як тим турнікетом користуватися. То дуже нескладно, там відео на 30 секунд, в Ютубі подивилися, ви вже розумієте, в чому є суть користування тої штуки. Інша дуже важлива штука, то є ізраїльський бандаж, так названий. Він вже давно не ізраїльський, але ну, колись історично воно було створено в Ізраїлі, і вони його на весь світ цей розпространили. Що це таке? Це така собі марля, грубо кажучи, це теж пов'язка, але вона має в собі ще гемостатичну складову. І вона теж так само від поранення, від того, щоб людина загубила кров. Дуже класні дві речі, які статистично спасають дуже багато життів. Так само там мають бути ліки. Протизапальні, знеболюючі, які ліки, якщо перепрошую, давайте перечислимо, що треба закупити або що у нас має бути
будь ласка, ще раз. Ну, я ж кажу, здебільшого то буде знеболюючи. То будуть протизапальні, вони ж теж жаропонижаючі і знеболюючі. То обов'язково будуть антисептики, то обов'язково будуть якісь гемостатики, тобто те, що зупиняє кров, тим, що можна обробити рану, зробити її чистою, тим, що можна тимчасово зупинити кровотечу, поки людина на ранніх стадіях попадає вже в шпиталь, де вона отримує стаціонарну допомогу. Але знов таки, ну я не робив упор на своє медичне, на свій медичний досвід, скажімо, в тому. Я просто рухався, як кажуть, по приборах. Ну є якісь відчуття. От тобі треба. В перші дні я спав по 4 години. Перші 2 тижні приблизно я спав по 4 години, то для мене дуже мало, я завжди спав 8 годин, і зранку мені не можна було відірвати. Тут о 4-5 ранку очі відкриваються, щось треба робити, треба щось робити. Ну що, поки всі спали, все одно до години до 7 щось мав робити, я вибирав рандомну ціль російського лектора якогось, спікера, якогось стоматолога. Просто суто він мені попадається в цьому. Ну і починав його морально... Виховувати, скажімо так. Да. Тобто я робив пост, він там якісь зубні пасти рекламує, наприклад. Я йому якусь нашу людину, яка вже відійшла у світ інший, виглядає не досить презентабельно, скажімо так. Ну і кажу, а сьогодні про йоршики розкажи нам, будь ласка. На третій день там зорваний дом, який скажу, а сьогодні можна про Ополісковича? Сьогодні кажу, от, дуже цікавить нас Ополісковича. Ну, як правило, на 4-5 день людина вже... зникала з соцмереж або видаляла мене, ну якось там блокується, воно все. Ну неважливо, що я кажу, що було таке бажання щось робити і щось робити ну, на добру справу. Ви інформаційний воїн? Ну і інформаційний так само, да. Потім о 7 ранку ми вже заводилися, виїжджали, от, і щось закуповували, щось десь збирали гроші, щось десь якось придумували, щоб якнайшвидше перекрити, бо в перші дні не вистачало навіть просто одежі. Обуви, всі просили одежу, всі просили рюкзаки. От банально такі речі, в які можна вдягнутися для того, щоб було тепло і комфортно. Термобілизна. Як коли заходжу в епіцентр, купити собі якийсь кран там додому, і людина ззаду з'являється зі своєю карточкою, пик-пик. Я так на нього дивлюся, кажу, а що, ви мене пам'ятаєте? Ну, був момент, коли я зайшов в такий раш певний, я просто, ну, біг, ну, треба було, треба, все. Каже, не кожен день заходить людина в бронежилеті і скупляє всю обув, яка є в епіцентрі. Я кажу, ну вибачте, треба було. А ми там зібрали обув і термобілизну. Все, що було. Так само на базарі, як воно називається? Калинівському. На Калинівському, вони теж мене знають всі там. Ті, хто продають воєнні речі. Бо ми скуповували все. Я забігав тоді в епіцентр, все скуповував, ще не знаючи, звідки візьму гроші. Ну, тобто я собі розумів, що кінцева ціль – це треба все зібрати і вже відправити. Да? А гроші по ходу якось знаходились, скажімо так. Які дороги провели волонтерський штаб захисту України, тому що перші дні ти ще був, звичайно, що в Києві, на Київщині. Так і було. От, як переплилися, як так сталося, що ти вже був там, і зрозуміло, що ти перекваліфікував свою роботу. Я знаю, що ти все можеш розповісти про квінтесенцію та протезування на імплантатах, а тут все зовсім по-іншому, волонтерська діяльність. І ти зазначив, що спочатку ви збирали необхідні речі. Та провізію, продукти. Потім вже почалися бронежилети, тощо. Але я так розумію, що в перші дні, так, після того, як ти приїхав до Чернівців, ти допомагав збирати цю всю допомогу, закуповував, і вже потім почав відвозити в гарячі точки. Да, вже потім. Перше ми працювали все-таки зі штабом. Як сталося, просто випадково хтось з моїх друзів, там, ми на Бандери 11 щось купляємо чи завозимо, щось завозимо. Ну і ми собі теж купили і завезли. Вийшов пан Дорош Володимир, як завжди ми там відзняли відео, познайомилися, скажімо так. А потім я познайомився з однією волонтеркою, Олександрою, і вона дуже-дуже попросила, що треба бусик на Житомир, бо вона сама з Житомирщини, там не є нічого їсти, не вдягатися. Ну, да, вона чудова, дуже потужна. Її відмовити я не міг, але не мав автомобілю. У мене легковий автомобіль, седан, і на ньому чуть-чуть, ну, багато не вивезеш. Да? Якось ми ввечері збираємося зі стоматологом, моїм другом Віорелом Радуканом, який є чернівецький досить відомий стоматолог, і він каже, Володя, в мене там ще є запасний автомобіль, 12 місць спринтер. Я кажу, що? Він каже, 12 місць спринтер. Я кажу, дав ключі. Він каже, а чому би ні, дав ключі, виносить, дає мені ключі, так паспорт, каже, тільки акуратно, кажу, все без питань. І вже наступного ранку ми на тому спринтері вже не їхали, а летіли в Житомир.
От, за день ми доїхали туди, і саме що цікаве, що ми звідти забрали, ну, ми розвантажили там всю гуманітарну допомогу, яку ми привезли, і в зворотньому напрямку забрали людей. Ну, ті, що могли, дітей, людей, кого могли, того забрали, хто зібрався. Але річ в тому, що в той час люди їхали по 3-4 доби. Ну, коли 500 кілометрів за 4 доби, 4 доби, це... Да. Ну, а я собі розумів, що я вже свої черги відстояв, коли я доїжджав зі своєю сім'єю, і треба якось чуть-чуть активніше рухатись. Я не мав ще жодного паперу про волонтерську діяльність, чи що. Ми наклеїли на білий мерседес червоні хрести. Бо я собі розумів, що то є червоний хрест, і воно так має працювати. І чуть-чуть мимо тих пробок, якби блокпостів, приїжджали. І ми в цей же вечір вернулися. От, в принципі. Наступного ранку помінявся штурман, бо не витримав напруги. І я вже поїхав на Київ. Ми вже завантажили дуже багато всього. Ми поїхали на Київ, і по дорозі ну, склалося так, що нам віддали ресторан на в'їзді у Київ, повноцінний великий ресторан на вулиці, під те, щоб ми використовували його як штаб-квартиру. І тоді ми започаткували штаб-квартиру в Києві, з яким ми сьогодні працюємо. Там головний лікар-стоматолог Морозов Ярослав, позивний Коршун. Да, і там є досить великий штаб, він отримує досить велику гуманітарну допомогу як від нас, так і від міжнародних своїх друзів-партнерів. Він організував по Києву доставку до людей, які не можуть вийти з дому, або діти ДЦПшні, або якісь ну, похилого віку, знаєш. І він організував туди доставку їжі. Це на момент, коли я вже приїхав, то був десь сьомий день війни, у нього вже було це питання закрите. Я кажу: Ярослав, дивись, у нас тут штаб, будемо його розвивати заради доброї справи, берешся? Він каже: звісно, берусь. Ну і наразі там у нього десь біля 15, я думаю, є довірених людей, які кожен день розвозять щось по Києву. Тобто ми отримуємо від нього запит, не вистачає, раз, два, три, ми його тут формуємо, збираємо, відправляємо, вони розсилають по місті. Так само ми працюємо з Страшко Олегом, який не їде з Харкова. Не їде, і більше за того, він навіть не вивозить свою сім'ю з маленьким, ну, з маленьким, да, хлопчиком чи дівчинкою, не пам'ятаю, з маленькою дитиною. Неважливо, і він сам сідає за кермо свого автомобілю і підвозить прямо туди на передову хлопцям все, що треба. І він же каже, що коли, ну, тривогу він взагалі то не чує. Коли, каже, рядишком десь падає, я на то не звертаю увагу, а коли по рації передають, що вже йде або конвой, або десант, тоді я починаю переживати. Тобто, ну от настільки. Приблизно такого ж самого шаленого, в доброму сенсі слова, стоматолога Пашу Тарнаповича я маю в Дніпропетровську, який їде туди далі, якраз за місто Дніпро, і там теж довозить і підвозить, як ми називаємо, то точка ноль. Ну, точка ноль – це там, де жарко зовсім. От. Ну і якось так. Тобто ми створили групи, ми там собі з'ясовуємо, що ми можемо, що першочергове, що можемо відкласти і так далі, і так далі. Звичайно, що на сьогоднішній день це відбувається як? Це відбувається дуже цікаво, звичайний час, я не думаю, що хтось би по тих законах працював. Ну, наприклад, я поїхав в Франківськ, потім мене затягнуло у Львів, бо у Львові були пластини для бронежилетів, наприклад. А, вони були не у Львові, а у Варшаві. Їх треба було купити день в день. З людиною, яка б могла їх купити в Варшаві, я так і незнайомий, ну, так, незнайомий по телефону, хвилин 15. І він каже: дивись, ти у Львові заходиш в такий обмінник, лишаєш там 4 тисячі долярів для людини X. Я у Львові заходжу в такий собі обмінник, 4 тисячі долярів, вона на мене дивиться, каже: ви хто такий? То волонтер, кажу, звичайний. Ну, така: а кому гроші? Кажу: так людині X. А, ну добре. Чух, я такий виходжу на вулицю. Думаю собі, блін, а класно, да, так? Ну, в житті звичайному я би, щоб 4 тисячі долярів кудись відкласти, я, по-перше, би подумав, чи треба це робити взагалі, чи як. Тут не є часу, тут є на випередження гра, і ти маєш розуміти, що отак воно працює. Тобто ти можеш не отримати ні то, ну, ні то, за що ти заплатив, ти, в принципі, ніякої відповідальності за то не несеш, але є віра в те, що воно все-таки стається. І наступного ранку ми вже забираємо ті пластини. Ті пластини. Да, наступного ранку ми вже у Львові забираємо. І так завжди. То одна історія, їх таких досить багато. Їх таких досить багато. Чому? Бо я просто не встиг вкластися в нерухомість перед тим, як почалась війна. І мав невеличкий запас грошей, які я вклав. Ну, можна сказати, вклав, не вклав, а віддав цій справі. Да.
Ну, все повернеться, лише, як кажуть. 100%. Якнайшвидше воно повернеться, тим швидше ми повернемося до нормального життя і зможемо знову повернутися до того, щоб заробляти свої гроші. Це про людські цінності. Це про людські цінності, це вчинити по-людськи. Всі мої друзі і приятелі зробили так само. І бути людьми, передусім. Ну, ті гроші ніхто не забере, скажімо, з собою на той світ. Ми вже бачимо. Ну, і накрали от росіяни в українських квартирах, у мирних жителів, яких вони побивали те золото. Далеко вони з ним текли. Ну, відправив він 400 кілограм додому, син в машинку, що він украв, зняв, чи той одяг з кого збито. Це спасе його? Чи це не повернеться кармою тим росіянам, які знімають одяг і відсилають своїм рідним додому близько, як ніби цього в Росії немає. Тобто це просто якась дич інше. Тому питання цінності. Ми віддаємо останнє заради нашої перемоги, а вони, ну, тут я розумію, що у багатьох емоцій, але хтось там десь бачиться все, і так чи інакше воно повертається. Однозначно. І так воно працює. Я ще хочу сказати таку, знаєте, філософську, може, ідею. От ми збираємося з хлопцями ввечері там десь. Кожен розповідає страшні історії. Насправді страшні, ну, коли на очі навертаються сльози, ти коли чуєш, ну, то неможливо взагалі навіть уявити, що таке стається. Кожен має якихось своїх друзів, які працюють там в гарячих зонах, і там відбувається звірство на сьогоднішній день. То дуже важко, і вони кажуть, от ми ніколи. Ніколи ми, ні наші діти не простять тої жахливої речі нашим сусідам. І в мене питання. Від те саме відбувалося менше, ніж 100 років тому. Навіть гірше, да? Навіть гірше. Навіть гірше. І сьогодні ми їздимо в Германію до зовсім спокійно, до своїх друзів і так далі, так, і так далі. Так. Як так сталося, що воно стерлося менше, ніж за два покоління? Ну і що буде з нами, да? Що буде з нашими переживаннями і відчуттями? Чи захочемо ми то все передавати своїм дітям, та ту ненависть, скажімо так, які породила Україна під час Другої світової? Не в тому, що воно стерлося чи не стерлося. Німці пройшли, якщо ми візьмемо зараз, говоримо про Другу світову війну, німці пройшли певно те, що росіяни зараз денацифікацію чи оце все, тобто денацифікацію, вони пройшли досить жорстку виправну не політику, а під зовнішнім керуванням американців, французів, інших народів. Вони не мали права вибирати свої органи самоврядування, вони не мали права говорити про ці речі, і вони саме основне, що в 59-му році чи 60-му році вони покаялися, вони перед тим каялися, але Конрад Аденауер зустрівся з французьким президентом П'ятої республіки, зараз прізвище його забув, і вони пожали другу руку, що вони що вони пообіцяли цього не робити, але німці чистосердечно покаялися. І вони ці всі роки просили вибачення своїх жертв. Тобто вони усвідомили, чи що вони наробили, кого вони підтримували. Тобто це був болючий, тривалий процес, якого немає зараз в Росії після, і тільки є нагнітання імперських амбіцій. Тобто імперські амбіції росіян, які засіли зараз, сидять в головах. Росія не вилікувалася після розпаду Радянського Союзу, і оце в них залишилося. Історія багато таких прикладів знає. Французи, Шарль де Голлі, якраз Конрадом Аденауером попросив один у одного пробачення за ту війну, яка існувала. Але французи прийшли, коли втратили Алжир в 59-му році. Великобританія також пройшла як імперія. І багато імперій, навіть та саме Німеччина, вони проходили певні ці болючі метастази і їхні сусіди через це. Але країни очищилися, і вони зараз, покоління розуміє, що їхні предки натворили. Росіяни цього не хочуть зараз розуміти. Я думаю, що і тоді німці не розуміли. Але того, вони прийшли виховний процес. Час. Це відбулося процес. І німці усвідомили, що питання в тому, що молоде російське покоління, ви подивіться, рейтинг Путіна зараз, те, що показує соціологія, він 83% збільшується. Тобто, здавалося, мало би щось змінитися в їхніх головах, а воно не міняється. Тобто, питання в тому, що це не одне покоління прийдеться, і от питання закінчення війни, як ми закінчимо, так? Але ж сусід отакий дикий в нас залишиться, в ньому залишається не тільки старше і молоде покоління, яке хоче мстити, яке хоче розказати, що ви хахли, там ми так, час... Так, я бачила оці уривки інтерв'ю, де кажуть, відгукуються глузливо, жартівливо про українців, називаючи нас. Як може бути, ти живеш в Європі, в Німеччині, в Сполучених Штатах і любиш Путін, втік з Росії,
де тобі відібрали чи бізнес, і інше, ти живеш і все рівно розкажеш, що Путін молодець. Тобто до чого я веду? Це є чисто психологічна травма, не просто зазомбованість, навіть і зазомбованість травма, яку треба виліковувати. Тобто про нас кажуть, що ми там націоналісти всі, що ми там такі-сякі, але з'ясовується, що 140 мільйонів населення Російської Федерації якраз треба лікувати від цієї хвороби. Тому що якщо цього не буде, ця орда повернеться на наших дітей, на наших внуків знову. Тобто вона залежить рани, відсидиться. Через 80 років ми маємо знову війну. Так, ми, тобто ми бачимо, згадаємо масові те, розстріли. Масові розстріли, 17-18 рік. Це ж табори, які були тоді, от будь ласка, масові розстріли, масакра, це ось зараз. І от те, що відбувалося в Бабиному Яру, будь ласка, знову. Тобто це, до вашого питання, це дуже глибокий, великий клубок, і нам з цими людьми треба буде жити. І, тобто, нашому поколінні, дітей нашому поколінні, і, тобто, як це жити, оце насправді те, що ви підняли. Це велика проблема, бо війну так чи інакше ми виграємо. Питання просто зараз часу, так? Ми вже її виграли, тому що, думаю, да, що ми вже її виграли. Але от що робити з тими росіянами, як на вашу думку? Що би ви, як зубний лікар, порадили? Коли болить зуб, що треба робити? Ну, треба лікувати. Я розумію, про що ви кажете, що то є болячка, її треба ліквідувати, видаляти. Да, річ в тому, що я собі думаю, що насправді те, що ми бачимо, 82%, які підтримують, то є зовсім фейк, то є інформація, яку розповсюджують там, ми її підхвачуємо собі і беремо за основу. Я, до речі, не можу не погодитися, тому що це якраз той момент, коли розділ до таких масштабів армію РФ, просто могутню другу армію в світі. Так, знаєте, чому я не згідний? Правильно, але чому я не згідний? Тому що всі наші блогери, які спілкуються з росіянами, всі наші не тільки блогери, а й знайомі, яких ми маємо, вони всі це підтримують. Ну, може бути, да, може бути, ні. Тож такий маленький процент блогерів, з якими ми спілкуємося, вони все-таки мають соціальну активність, якусь відповідальність. І я думаю, що то за рахунок того ставиться. Я вам хочу розказати такий приклад, який з мого життя. До нас приїздив, в нас є некомерційний клуб стоматологів, ми організовували досить такі потужні конференції. І до нас приїздив десь рази 4 чи 5 Андрій Любецький. Якби він мені почув, я би передав йому дуже великий привіт. То є дуже крутий стоматолог Білорусі. Він є стаціонарний дитячий хірург, який лікував дітей міністрів, замміністрів і так далі, і так далі. Тобто людина з професійного життя, 15 років, витратив на от таку діяльність. До чого я то кажу, що в нього 100% є певні зв'язки, як у кожного стоматолога, і люди, які йому вдячні за його діяльність. І він дуже активно в 20-му році почав ходити з, ну, з цими флагами, вон, ну, тобто виженемо Лукашенко і так далі, і так далі. Да? У нього п'ятеро дітей і, коротше, тиждень. Він зараз безсліду, зник безсліду, ніхто не знає, де його шукати, він тільки встиг вивезти дружину і дітей. Я вам хочу сказати, що то є, ну, насправді жахлива історія. Що, знаєте, якщо можна звичайну людину там десь з села стерти з лиця землі і ніхто не побачить, то є людина, ну, не то, що незвичайна, але вона має певний соціальний статус. І якщо навіть таких людей, ми всі кричали, нас сотні стоматологів по всьому світу, ми всі кричали, спасіть, допоможіть, писали, думали, там, відгуки і так далі, нічого не допомагає. Тому що треба розуміти, що люди тупо бояться. Люди в Росії на сьогоднішній день, вони бояться. І як зібратися і знайти момент, що вони вийшли? Звичайно, що коли вони всі вийдуть на вулицю, то ще історія не знає моменту, коли звичайний народ з вилами не міг перемогти там якихось 100 беркутів і так далі, чи тисячі, чи скільки б їх не було. Але вони насправді не мають можливості. Тому до чого я то веду, що моя думка особиста, скажімо так, з того приводу, я собі все-таки як бачу, що Путлера не стає певний час, ну, все одно рано чи пізно двійники закінчуються і так далі. Ну, все, не є вже тої людини. І що та країна, яка і не була історично, в принципі, країною, та земля почне розпадатися на багато маленьких земель. І тоді вже люди почнуть якось себе проявляти. Яким чином? Ми до кінця теж не знаємо. Але я думаю, що дуже, дуже багато людей, чи дуже багато в нас створених держав, вони будуть підтримувати, вони будуть просити пробачення, і вони будуть робити все, щоб повернути собі якесь нормальне ставлення, скажімо, світового ставлення до себе, до своїх підлеглих і так далі. Я думаю, що все би мало туди йти. Звичайно, що в Росії дуже багато людей, які, ну, неадекватні.
Я в своєму житті зустрічався з, там, з людьми з Уфи, десь на міжнародних тих. Ну, то капець. Ну, то капіт, то бидло від слова зовсім, да? Ну, тобто, то якраз про ті люди, про яких самі росіяни розповідають, що ми приїжджаємо кудись, що нас не люблять, ми там набухалися і пішли собі гуляти всіх там, або братися, або щось ще робити. Ну, то ж звичайна історія, да? Дуже багато блогерів російських, вони з насмішкою говорили ще про своїх же росіян ще до того. А як зараз відбувається, от мені, наприклад, наші друзі грузини, і тете в тому числі, розповідав, що він каже, ну росіяни в Грузії на сьогоднішній день розмовляють англійською мовою. Вони намагаються, вони не знають англійської, але вони стидаються з того, що вони росіяни. І вони намагаються то скрити і якось розмовляти, ну то вже про щось говорить, да? Скільки людей по світу роз'їхались, які теж не підтримують, просто мають можливість. А скільки не можуть виїхати? Чому я про це кажу? Бо я їх знаю, тих людей. Ми ще якось тримаємо зв'язок, хоча то дуже важко. Я так кажу, у вас є зв'язок, зараз ви закінчите думку, просто продовження цього питання з росіянами, да, так, якимось. От, так. Закінчите думку і розкажіть про цей зв'язок. Так, зараз розкажу. То не зовсім росіяни, то знов-таки, да, ну, як ми беремо. То, наприклад, мій дуже близький друг, не буду казати, щоб не підставляти його, да, як воно є. Він є з Луганська, стоматолог. Він в 14-му році отримав ту всю історію, яку ми отримали сьогодні. І він поїхав. Він спочатку хотів в Чехії закріпитися, не вийшло. Там закріпитися, не вийшло. Ну і так сталося, що він переїхав в Московію. І в нього там поперло. Ну, поперло собі те все. На ньому батьки, на ньому діти, на ньому дружини і так далі. І так хороший далі. Спеціаліст. Він має то все тягнути, він сам. Єдиний і все. Якщо його не буде, всі ці люди відразу не розуміють, як. Ну, неважливо, може я його десь хочу оправдати, що він там. Але на сьогоднішній день людина не хоче там бути. Він вже готовий забити на той бізнес, на ту всю фігню, і він фізично не має можливості виїхати. Ну, тобто він каже, Володя, я не знаю ніяких схем взагалі, як я можу звідси зараз, ну, якось виїхати, навіть з області. Каже, кожен день в прямому ефірі хтось отримує 15-20 років за те, що вони, типу, допомагали українцям. Вони, може, допомагали, може, не допомагали, але публічно йдуть казні. Ну, я собі розумію, що там відбувається, ну, чуть-чуть інша історія. Тому, все-таки, повертаючись до питання, нікого не хочу оправдати, але я собі думаю, що дуже багато людей є з нормальним настроєм по тих територіях, які не мають можливості свою думку вимовити. Тому як тільки воно все поміняється, то поміняється дуже багато всього. А твого друга часу не мобілізують, тому що там по всій країні йде загальна мобілізація? Ні, в Луганську там страшні речі відбуваються. От в Луганську в мене теж є приятель, у мене дружина з Луганська, і там капець. Там просто студентів пачками забирають з вулиці, відправляють на передову і повертається половина з тих студентів. По 20 років хлопці, це я знаю достовірно, це я не розповідаю те, що не є. Да? Забирають з вулиці, забирають з маршруток, людей витягують просто отак от водія з маршрутки забрали. Хтось повернувся, хтось не повернувся. А якщо чуть-чуть абстрагуватися, да, і повернутися не 8 років тому, що відбувається, то такі самі ми, які жили там, чуть-чуть на іншій території, яких заплутали, приїхали, забрали, потім вдягнули в російську форму і послали на таких самих нас. І ми вбиваємо один одного, і ще і за рахунок того, що якісь... А винні американці піаруся. Ну, а винні, да, американці. Ну, якісь, ну, якщо брати так, ну, капець. Сіоністський світовий уряд. Дуже страшно, дуже непорядно то все відбувається, да. Ну, якось незрозуміло, скажімо. Ваша, ви сказали, дружина з Луганська, родич, да, якийсь там ще хтось, ну, залишився, вони, да, ви з ними спілкуєтеся? Так, те, що так і не змогла переїхати морально-психологічно, бо вони все життя будували будинок. І от вони його тільки добудували, тата не стало, його там рак з'їв досить швидко. І от вона каже, що в мене є мій будинок, який ми все життя готували, в якому кожна чашечка стоїть на тому місці, де ми ставили. І я зараз, я не можу звідси виїхати. Я нікуди не поїду, я буду жити тут. Все. Вона живе на дві країни, звичайно, що їздить до нас, ненавидить те, що все, що там відбувається. Вона працює лікарем. Лікарем-лаборантом є така позиція. Ну, і якась зарплатня, в мене няня чуть-чуть більше отримує, наприклад. Ну, тобто, воно не зрозуміло мені зовсім, але, ну, от така. І багато людей є, які не підтримують, але все одно дуже багато людей, які активно не підтримують, вони звідти поїхали, вони покидали там дуже багато своїх бізнесів і так далі, і так далі, почали з нуля, і їх мені жалко ще більше, ніж когось іншого.
Людина 8 років тому перехреснула все, що було в його житті. Щось тільки-тільки почала Бучу, робити. Десь, да, в Бучі купила, там, десь в Харкові, десь в Дніпрі. І тільки вона почала ставати з колін, тільки вона забула, як то буває. Вона той самий Маріуполь переїхала рядочком, щоб бути поближче. І те, що зараз там 90% знищено міста, те, що продають її росіяни постійно хвилями. Але уявіть, що в Маріуполі. Це просто те, що нам показало Буча, Ірпінь. Звертаючись до ваших друзів, умовно друзів, аля, не знаю, як правильно сказати, яких знайомих, з якими ви там спілкувалися, або з Російської Федерації, да, в країні-агресорі, які там, умовно, не просто настрої, що вони хочуть говорити на цю тему, чи вони намагаються, чи ви з кимось, ви перервали, знаєте, всі зв'язки, я маю на увазі? Ми перервали, ми один раз зв'язувалися з тою людиною, що я розповідаю. А з іншими людьми? Ні, взагалі ні. Тільки от російськими тими колегами, які є в соцмережах, але вони щось там постять про своє життя, звичайно, яких ми які ми перевертаємо і якби робимо їм пропаганду таку антиросійську, скажімо так. А так, щоб я мав прямий зв'язок. Я до чого веду, чи були у вас якісь контакти там, я маю на увазі з цими людьми, і про що вони говорять? Не говорять про то по телефону, вони навіть бояться. Навіть якщо це зашифрована якась IP-телефонія, все одно вони бояться. Вони так, він сков, скаже, я не вийду. Він так, два слова, все, я не виїжджаю. Я кажу, я зрозумів, а що там то? Ні, це я не можу. А, кажу, добре. Каже, кожен день казнь людей там, це не 15-20 років. Але до прикладу я не можу запитати, тому що зазвичай, коли організовують конференції стоматологів, зазвичай, коли це топові стоматологи, так, зокрема, як ти, і бувають наукові конференції стоматологічні, зазвичай з усього світу чимало з РФ. Так і є. Ти з цими людьми, в принципі, так само вже не спілкуєшся, тому що вони бояться. Ні, ми почали з того, з періоду 24-го, наша всесвітня світова спільнота стоматологічна. Ми через всіх, через наших колег з Литви, які дуже допомогли, через наших колег з Німеччини, там, з Австрії, зі всіх країн, всі ж мають досить такі гарні відносини, які за життя там сталися професори якісь повиростали, у них там 40 років дружби, знаєте. Якісь світові імена. І вони всі почали блокувати, ми почали писати листи, підписувати їх через інтернет і блокувати всі російські спільноти, які є. Тобто вони не отримують стоматологічних товарів якісних. То є теж, до речі, така сіра штука, але вона є. Вони не отримують чогось ще, вони не можуть цього. Один колега, який є всесвітньо відомий щелепно-лицевий хірург, який робить ортогнатичні операції. То треба кусок щелепи відрізати, поставити в нову щелепу і тут її зашити. Наприклад, або верхню, або нижню. Там люди змінюють, наприклад, фотографію в паспорті після операції. Дуже змінюється все. Але воно настільки естетично, наскільки функціонально. І то є топовий спеціаліст в світі. І він на третій день війни, по-моєму, написав, що дивіться, я, по-перше, всіх росіян, які є в списку на курси, а в нього курси розписані на рік, на два роки вперед, каже, ми вечеркуємо. Якщо російська людина попадає до мене, а до нього дуже багато росіян, їздить лікуватися. Він каже, я беру його на операцію, я з нього беру три прайси, і все, що я отримую, я відсилаю на допомогу українцям. Круто. От така. А можна уточнюю ще питання? Зараз багато російських компаній світових компаній залишаються в Росії. Залишили, що ми боремося, щоб ще хто залишив в вашій спеціальності. Позалишали ці компанії? Я скажу, дуже всі, багато. Чи хтось? Ні, не всі. Є, звичайно, винятки, як скрізь, якісь шкурні там. То якась яка ситуація, якщо так обмалювати, скільки в них запасу того, або як воно буде розвиватися? Дуже мало. Через який час росіяни не зможуть лікувати зуби? Я думаю, вони завжди зможуть. Питання якості того лікування. Да, якби я буду ставити, в нас є, наприклад, український чудовий фотополімерний матеріал. Мало хто про нього знає, він є, я не використовую для постійних робіт, але для якихось проміжних. Лателюкс, боже, де ж воно? А я не скажу вам чесно. В Україні. Да, точно в Україні, Харків, під Харковом, чи під Львовом, не пам'ятаю. Неважливо. Латус, то є компанія, Лателюкс матеріал, воно досить таки нормально. Так само і в Росії є якісь там Владміва, якісь ще там, які вже 50 років щось виробляють. Просто якість того, що вони виробляють. Наприклад, ми кажемо за імплантацію. Да? Ми всі хочемо, щоб в нас стояли швейцарські, ізраїльські імпланти, може корейські імпланти, але точно не російські. А в них лишиться лише російські, і що з тим робити? Звичайно, що будуть в чемоданчиках щось там темне завозити, але якість життя, якість надання стоматологічної допомоги. Скільки часу ці послуги хороші, ще можуть не пройти, ще місяць-два? Я думаю, що до півроку.
Тобто запаси десь на пів. Ну просто що, ні, може бути, може не бути. Хтось собі там навалює такі запаси складів, просто що він має ресурс для того, і він їх просто завалює, щоб не тримати в кеші. Да? А хтось, наприклад, не має і на наступну операцію вже матеріали розхідні. Тобто росіяни десь через 2-3 місяці будуть без зубних імплантів? Ну, принаймні, да, стоматологи будуть все важче і важче з тим працювати, то і важливо. А ще в цій сфері, що ще може росіян очікувати, крім імплантів, ще якісь такі? Ну, бачите, їм же ж в світі дуже багато місць, де їм заборонили навчання. А то є перше, що за собою тяне потім цілу вереницю собиті. Те, що потім тягне за собою багато всього. Тобто хтось не довчив того і так далі, і так далі. І воно по великому колу приводить в неприємні речі 100%. Тобто те, що рівень стоматологічної допомоги в Росії знизиться найближчим півроку, рік 100% наполовину. Скажімо так. І вони будуть відчувати то. І я думаю, що то так само буде відчуватися і не тільки там. Да, вони зараз що, вдягнутися вже так не можуть, як би хотіли. Сходити такі ресторани ще можуть, але все одно якісь ці масові забігаловки, вони ж всі закриваються. Ну і що там буде на їх місці? Да? Вже є приколи там, де М перевернули, шаурма написали. Це, напевне, буде... Це вже потягнуло і потягне цілу вирвечку наступних подій. Да, передбачаю, що вони будуть їздити десь умовно в Аля Грузію, в Казахстан, в Білорусію лікувати зуби. Такі зубні тури. Так і буде. А до речі, наші спільні друзі, грузини, так, і, до речі, і ті, а ті друзі наших спільних грузинів мені надсилають часто відео, що відбувається в Грузії, і ставлення до росіян, і, до прикладу, коли їм надають, є оця реклама, так, яку вони вивішують, там, чи наступак, чи десь, неважливо, в тих чи інших закладах, мовляв, де би добре, гарно перекусити в Грузію, або зняти готель, і там ще є знижка, до прикладу, до 25% і більше. Але перейдіть за QR-кодом, і коли переходять за QR-кодом, там все, що відбувається в Україні. Не знаю, чи вони від того прозріють, не прозріють, я вже не питаю, за що, і мені вже, в принципі, але це якраз просто до того питання дуже глибокого, що буде через одне століття і через друге століття, щоб такого, але знову ж таки, ніколи знову, але знову ось це ми маємо. Важко. Історично ми точно зрозуміємо взагалі, заради чого то все відбувається, тому що ми точно знаємо, що Росії не потрібен ні Київ, ні Харків, або то все-таки не те, що вони не дорахувались. Насправді, може вони думали, що наша імперська армія зайде і всі поколуються так само, як було в Криму, да? 8 років тому, там же жодна людина не підняла пістолет. Так. Ну там реально вони зайшли. Загинуло у нас троє людей. Тих, які росіяни. По-моєму. Вони там просто йшли, впали там невдало і загинули. Ну тобто від зброї росіян там, по-моєму, жодного пострілу не було. Ні, був один постріл, був український офіцер, про якого який загинув. А, героїчно, що він там один просто вийшов. Ну то інша справа. Я так розумію, що був такий козир, що була ставка, скажімо так, що вони зайдуть і так само буде тут. Не тут то було, вся країна стала на диби і проти шерсті, і направила то проти шерсть до загарбників. І насправді наші хлопці дуже великі молодці, бійці, які тримаються на передовій. І дуже приємно бачити, як від маленького до великого, до старця якогось у тому штабі всі щось гуляють, всі щось роблять, щось заносять, виносять, скуповують, передають, перевозять і так далі, і так далі. До штабу навіть під'їжджала простріляна машинка, там десь на днях я бачив. Тобто, люди такі їздили, такі бачать. І чим класні українці, як на мене, і нас чим більше роззадориш, тим більше ми хочемо дати вдвічі, втричі назад, да, повернути. Як той вулик, який патиком розбухав російський медвідь, а зараз сотні бджіл створюють проблеми цьому медведю, йому ще недовго залишилося. Знову ж вертаючись, я перепрошую, до вашої професійної діяльності, як міжнародна спільнота, вона з вашої діяльності підтримує, чи є якісь країни, так, та ж сама умовно, а-ля Угорщина, які там беруть нейтралітет, чи всі? Дуже багато спеціалістів, більшість тих, що я знаю, більше тих, що ми поважаємо в своїх кругах, вони здебільшого висказують, про допомогу Україні, про співчуття Україні, про те, що Росію вони не хочуть ні бачити, ні чути. І все, що відбувається, то є не людина. То і взагалі те, що до людей немає ніякого відношення.
От. А повертаючись, до речі, до питання. Чи ви виключили Росію? Я маю ще на увазі, перепрошую, уточнююче таке питання, з якихось міжнародних асоціацій так, там зубних. Так, так. Тобто, кожен чи... день там я просто не все встигаю читати, бо то є іноземні статті, але дуже багато актів, пактів і так далі підписувалися міжнародною спільнотою для того саме, щоб вичеркнути Росію зі всіх списків, де вона може бути взагалі. Білорусь також, чи тільки Росія? Білорусь також, звичайно. Ну, Білорусь ще з 20-го року ми почали це робити. Але ну, там і спільнота така стоматологічна, вона досить закрита. Вона досить таки, вона більше може російсько спрямована, да? Чуть менше на Україну. Ну, але так. Тобто міжнародна стоматологічна армія... дуже активно, да, воює, скажімо так. Ну, більше за те, я хочу розказати, що є такий стоматолог Мирон Миронович Угрін, і він мені подарував шрапнель, де написано «Стоматологічні волонтери України 8 років разом». Тобто вони з 14-го року, вони організували мобільну стоматологічну допомогу, яка була в Карлівці. І вони весь цей час лікували наших солдат безкоштовно, вкладаючи туди власні кошти, знання і так далі, і так далі. У нас була ротація, ми всі вже змінялися, і хто бажаючи, їхав туди. Я так само там був один раз, і то дуже, ну, дуже несподівано, дуже круті такі відчуття якісь, ну, знов таки натхнення, всі працюють безкоштовно, всі працюють зранку до ночі, і от це якийсь світає така атмосфера, як у нас в штабі, да? Коли ти заходиш і ти не можеш стояти. Ну, тобі треба щось робити, бо відчувається, наскільки той запал загальний помножується і наскільки воно йде за тим напрямком, яким треба. Ну, не знаю, я скажу більше. Особисто ти зараз впливаєш як Арестович на переважну більшість, зокрема, жінок-українок і взагалі громадян. Чесно, це дуже відчувається. Я розумію, що це не бути і професійно, але це і від природи. Ну, тому що лікар – це не віднята, але все ж таки в тебе є така м'яка, заспокійлива себе. Це дуже круто. Це комплімент, Та це і комплімент, але це щиро. І це правда. Я думаю, що глядачам мало би передатися. І це дуже і з таким оптимізмом, з такою вірою однозначно розумію, що усвідомлюю, що як би не було, і з тим, в яких умовах ми живемо, що ми бачимо, що спостерігаємо, але спілкуєшся з Володимиром і розумієш, та все є, і все буде Україна. 100%. До речі, з якої гарячої точки ти повернувся днями, тому що наш сьогоднішній прямий ефір став можливий тільки через те, що ти повернувся. Де ти був? Ні, востаннє то була командировка взагалі у Франківськ. Треба було поїхати туди, забрати щось, я вже не пам'ятаю, по-моєму, тактичні окуляри чи щось таке. Туди і назад. По дорозі я з'ясував, що треба у Львов. У Львові треба вже чекати автомобіль, який я замовив для волонтерської діяльності. То є, ну, джип семимисний, старенький Hyundai. Але просто, що моя машина не витримує. Все добре в Чернівцях. Ну, чесно кажучи, нам треба зробити дороги. Будь ласка, зробіть дороги. Це неможливо. Ні їздити, ні ходити, по-моєму, вже нічого неможливо. Ну, я свою машину вже 3 рази ремонтував, наприклад, по ходовій частині. А все інше дуже супер, але я зрозумів, що дешевше буде купити якісь, ну, як євробляху, як кажуть. Або всюди хід. Ну, всюди хід, і так і купив. Ну, тобто джип купив. От, і поїхав потім у Львов, потім у Львові ще 2 дні затримався, потім чекав на ті пластини. Коротше, завернулося, що я виїхав в одній одежі. Я виїхав, вже 4 дні, я ходжу в одній одежі. Тоді, коли я зняв собі якесь житло, і там була пральна машина, отак все зняв себе з кросівками, з жилеткою, так все закинув, коротше, в цей, і вже в полотенці до ранку провів, щоб якось, що досохло, то моє, що не дуже, то не дуже. Ну, воно цікаво. Воно насправді цікаво, воно надихає, і, як на мене, чим складніше, тим цікавіше, тим більше ти відчуваєш, наскільки... Нас освітлюють найтемніші часи. Так, да, наскільки хочеться ще більше, більше і більше. Тому востаннє це було Львів, але ми дуже корисно тоді з'їздили. По дорозі назад ми заїхали на полігон, відстріляли пластини, там поспілкувалися з хлопцями, які є, з чого, куди стріляти, різні, там, ну, куча-куча людей. Всі заїжджають, тут такі теж своя така юла. Дуже багато спецпідрозділу нашого там побачив, які тренуються. Дуже багато дівчат, що для мене було цікаво. Ну, тобто не цікаво, а здивуванням, да, скажімо так. Ми заходимо на полігон, ну, з 10 хлопців 2 дівчинки. Симпатичні собі, все, в формі стоять з тим пістолетом, щось там намагаються кудись влучити. Прикольно. Ну, респект, да? Відчуваєш якийсь такий респект. Насправді, то є дуже круто. От, і повернулися ми позавчора. Наразі лікую той європейський автомобіль. Теж у одного з наших волонтерів є станція, там ми лікуємо наші машинки. От. І як тільки він буде готовий, виїжджаю на Київ.
Виїжджаю на Київ, там маю декілька важливих справ. Одну з них, то ми з хлопцями придумали. І ти в бронежилеті, я знаю, коли так, їдеш в бронежилеті. Ні, ну десь, де були гарячки, то один раз я одягав той бронежилет, причому броні там не було, ну то вже окрема історія. То більше, щоб в епіцентрі можна було швидко купити всю обувь, що є. Для того він був. Ні, ну звичайно, що якщо є, ну я намагаюсь під кулями, звичайно, не їздити. Я не настільки, скажімо, шалена людина в тому. Ну, якщо чесно, да? То є правда. То так є, тому я собі прораховую маршрут і спілкуюся з людьми, які там, щоб мати якусь. Звичайно, що було таке, що зліва справа десь падає, але ну не так, що прям капець. От, вирушаємо на Київ для того, щоб зробити невеличку переформацію, перебудову. І вже наступних вихідних ми собі придумали, що ми будемо влаштовувати благодійну конференцію. Стоматологічну благодійну конференцію, де я згадав, що я лікар-імплантолог, а досить таки непогано може оперувати. І ми зробимо живу операцію безкоштовно, живій людині. Встановлюємо 8 чи 6 імплантів на одну щелепу, відразу закінчуємо зубами. Ну, то є така, скажімо, сучасна технологія, внутрішньоротова зварка і так далі, і так далі. Ми хочемо зібрати людей, хочемо зібрати кошти для того, щоб ми могли ще щось добре зробити. І де це може бути в Чернівцях? Це буде в Чернівцях. Да. Більше за то, коли ця ідея народилася, от люди кажуть, то ми не знаємо ніде робити, в нас пацієнтів таких немає. Взагалі, за 2 години ми вже знайшли пацієнтів, ми вже вибирали між 2 пацієнтами, ми знайшли місце, ми знайшли меценатів, які проплачують імпланти, ну, розхідну частину того. Тобто лишилося лише зібрати людей, і через то ми теж хочемо показати, що ми будемо корисні, будемо допомагати, як би там не було. От, наприклад, купити якусь добру машинку, якусь частинку, де чи до тереошницьків, яких розбивають кожен день, а вони вдягають нові бронежилети і знову в бій. Ну, такі штуки. Просто, що ми робимо все, що можемо, у нас стоматологічна спільнота зібралася, як ніколи. Є дуже багато стоматологів, яких я знаю, які окремо роблять, які разом роблять. Дуже багато лікують безкоштовно, звичайно, зараз наших солдатів. Може, якихось біженців лікують, допомагають своїм житлом, машинами і так далі, і так далі. Ну, ті, хто залишився на місці, вони ще намагаються якось працювати. До прикладу, є стоматолог Олександр Фесіч, який знаходиться у Львові, який свою лабораторію віддав на те, щоб, і весь свій персонал віддав на те, щоб робити аптечки. І вони 400 аптечок в день збирають з першого, ну не з першого, може, дня війни, але ну, дуже багато. Дуже багато аптечок, і воно відразу їде на ЗСУ, на ТРО, туди-сюди, АТО і так далі, скрізь роз'їжджається. Ну і кожен може, що хоче. Мирон Миронович Огрін зібрав на сотні тисяч доларів, напевно. От, пожертвувань, матеріалів, ну не пожертвувань, власних грошей, а більше матеріалів для остеосинтезу. Це то теж така штука, коли людини череп розкладається на запчастинки, то є спеціалісти, які можуть його скласти. І то є дуже дорогі шурупи, гвинтики, які для того остеосинтезу використовуються. Але то є теж дуже велика допомога. Бо ті самі дівчата, які вчора на полігоні, завтра можуть потрапити в лікарню з якимись такими ураженнями, і їм треба буде і пластична допомога, і значить, реконструктивна хірургія, от, і так далі, і так далі. В общем, загалом хочу сказати, що кожен на своєму місці робить все, що може. Робить все, все ну. Наповну, все максимально, що може. Скажи, що таке, а звичайно, що знають, що ти є стоматолог, що є кікур стоматолог в штабі, зокрема, ходять і кажуть, а там, Володимире, будь ласка, підлікуєш, залікуєш, що ти, в яких умовах. Я знаю, що ми там говорили так і про помешкання, там, яке змінювалося з початку взагалі твого приїзду, та, до еволюції приходу, але тепер в тебе там і офіс, там, де ви влаштовуєте і прес-конференцію, бо на мій подив, звичайно, такий щоросерда, я думаю, ого, я одразу думаю, так, а хто це так? Людина, яка ще проводить прес-конференцію. Треба обов'язково буде дізнатися і познайомитися все. Тому... Я би не сказав, що то прям прес-конференції, якісь прямі ефірчики ми там робили. Але я на те натрапила, я побачила. Як презентація волонтерської діяльності, тому що ми залучаємо наших міжнародних друзів, знайомих, спільнот і так далі, для того, щоб ми мали певні фінанси. Бо все-таки, скільки їх не є, їх всього буде мало. Ну, до прикладу, за перші 2 тижні десь по карточці обернулося біля 1 мільйона гривень.
І то є гроші просто звичайних людей, друзів, приятелів, які закидали на карточку для того, щоб допомагати. Ми тільки не встигали їх кудись витрачати і направляти це все на добру справу. Ну я ж кажу, вся термобілизна, яка була, дуже багато обуви, тактичних рюкзаків, одяг тактичний, ну все-все-все. Тільняшки, кепочки, масочки, все, що було, все в перші дні ми збирали, відправляли туди максимально. А річ в тому, що мій ще один приятель, стоматолог, не повіриш, Іван Бондарашик, він мені в перший день війни написав: «Володя, я тебе чекаю, я там в тата буду зупинятися, берегомет». Де такий берегомет? Хто собі я знав, де такий берегомет? І який з них саме? Та. Ну, так, бо я ще на Франківщині просто. Ні, під Чернівцями, там поворот на Мигову вже, я вже знаю, бо я там багато разів питався. От, і я на перший день посміявся, кажу, де я тут на дачі посижу. На другий день ми вже з тої дачі в той берегомет. Телепортація. Значить, все. І я там десь прожив біля 10 днів, може 2 тижнів приблизно. Чуть важкувато було їздити в штаб кожен день, година туди, година сюди, плюс комендантська година, тому я почав шукати щось по периметру. І як я розповідав, я жив в самій заможній шафі. То є не шафа, то є як вона, гардеробна кімната, але вона така, як пів нашої студії, там досить комфортно, плюс аура дуже гарна у свого приятеля-стоматолога, бо там всі речі світових брендів зібрані в одній кімнаті, знаєш. І можна хоча б подихати тим. Ну, це шутка, звичайно, але я пару днів пожив в шафі, і вже останні 10 днів, десь приблизно, да, ми живемо в офісі, який нам надав пан Іван. То є будинок повноцінний, тільки офісне приміщення. І він виніс ключі, він не знав мене, він бачив мене перші 5 хвилин в житті. Після 5 хвилин каже: «Володя, це ключі, можеш жити, користуйтесь, все, що робіть, все, що треба». Я кажу: «А як так взагалі буває?» Він каже: «Ну, я ж бачу, що ви щось добре робите, я буду забігати, дивитися, але от можете користуватися». Кажу: «Ну добре, єдиний мінус, що нам треба через вулицю тепер йти в душову кімнату, бо душову ми зробили в другому туалеті, скажімо так. Ну, але все одно там є гаряча вода, як для волонтера, то я взагалі топчик». Ще одну ніч я провів в гуртожитку. Мені було дуже цікаво, як там живуть, і там живуть досить непогано. Тут в центрі міста десь, не пам'ятаю, Чорноморська. На вулиці Чорноморській, я гуртожиток, і там досить мені сподобалося. Я згадав свої студентські роки, да, то було найщасливіше, може. І, блін, насправді прикольно. Прикольно, там теж познайомився. Да, стільки знайомих, приятелів, друзів, скільки я отримав за останній місяць, ну я не знаю. За життя такого навіть не придумаєш. Зв'язки на соціальні, на ціле життя. Я думаю, що так. Я думаю, що то на все життя вже. Причому вони випадкові, але настільки міцні, да, настільки приємні потім ці спілкування, що ну, воно того точно варте, скажімо так. Ну і плюс війна розставляє, хто є друзі, хто не друзі. Фільтрує. Все фільтрує, і це прекрасно. Дуже фільтр такий чіткий. Дуже фільтр чіткий. У мене так вистрілило. Родичі на західній мають будинок, просто до слова, 2 хвилинки. Вона їде, каже, все. Мама каже: «Так ми на західному, може там будинок?» В селі Залуща Закарпатської області Мукачівського району. У мене звідти мама, я пам'ятаю то село, я там дуже багато часу теж провів. А вона каже: «Да, звісно, ну, людина ж поїхала, будинок стоїть». Дзвоню посередині дорозі: «Ну що?» Кажуть: «Ні». Я кажу: «Що ні? Не можна». «Та як не можна? В тебе будинок там просто стоїть, а тебе забрали в Прагу, і ти ж наш родич, ну, по якимось там». «Ні, ну, кажуть, не можна, я з ними, типу, не буду сваритися». Кажу: «Конечно, не треба». Ну, але річ в тому, да, що як люди себе проявляють. Тобто, якийсь стоматолог, з яким ми познайомились на курсі, який мене знає там 2 дні, він каже: «Приїжджай до мене додому, от моя хата». Він сам виїхав зі своєї спальні жити на диванчику, щоб ми могли от його спальні, грубо кажучи, поселитися. Да? Інша людина кидає ключі від свого приміщення, каже: «Живи, скільки хочеш, що хочеш, роби». І все, а родич каже при цьому: «Вибачте, у нас зайнято. Я не довіряю вам», чи щось таке. Ну, річ в тому, що по-різному люди себе проявляють. І насправді дуже гарно, коли мені кажуть, що багато хлопців призовного віку поїхало за кордон. Я кажу: «Да, дуже класно. Такі люди не потрібні в Україні. Їм ліпше буде за кордоном, ми їм будемо допомагати, чи можемо надсилати туди волонтерську допомогу». Нехай вони ще допомагають сюди, якщо. Я ж розумію, що. Що чекає Україну? Я вам хочу сказати, що я десь на 3-й день війни придумав таку собі штуку. Все, швиденько, і будемо закінчувати. Придумав, що, коротше, через... Ні, у нас ще 3 хвилини, так що можемо. Що я собі думаю так, що протягом півроку, може декількох років, до нас будуть приїжджати з Дубаю
дивитися, які класні тут технологічні штуки побудували. От. І насправді то будуть якісь прозорі мости, нереальні якісь, якісь воздушні, якісь, не знаю, якісь надсучасні. І то буде країна, яка буде дуже розвинена. Може не країною стоматологічною номер один в світі. І стоматологічною точно. А вона стоматологічно є, просто не всі про це знають. Моя місія їздити по світу і розповідати, що то правда. Ну тепер, скажімо так, Україна має стати центром стоматології. Не тільки стоматології. Я думаю, що то буде центр насправді історичний, центр якоїсь людяності, центр може бути героїчності, да? Тих людей, які поклали своє життя. Бо, ну, є ще ж паралельна реальність. Дуже багато українців там погибають і загибають. Ну, коротше, зрозуміло. Да, і то жахливо. Ну що ж, хочете завершити на хороших? Давайте на хороших. На хороших. Ми зараз перейдемо до побажань. Можливо, ви хочете щось ще сказати, що ми не встигли запитати. Можливо... Та ні, я би хотів сказати, що ми робимо разом все можливе для того, щоб ця війна скінчилася якнайскорше. Що тільки разом ми сила, що всі, хто може, долучайтесь до доброї справи. Хто чим може, можна приготувати просто бутербродик і винести солдата на пост. І він буде дуже вдячний, може вражений, і то йому надасть сил, щоб рухатись далі. Можна робити якісь там глобальні вкладення мільйонів своїх грошей в якийсь там розвиток, не знаю, промисловості і так далі, і так далі. Кожен щось робить там, де він має робити, там, де він може робити, і навіть стільки, скільки не може, як я. У нас є традиційне звернення, після чого ми вже будемо завершити нашу передачу. Будь ласка, зверніться сюди до наших чернівчан, українців, всіх, хто київлян, які вас знають, всіх, хто вас знає, що ви хочете побажати, тих, хто нас дивиться в Україні, за межами нашої держави, а також і окремо зверніться до Збройних сил, до солдатів, які зараз на передовій. Так, я би хотів подякувати всім волонтерам з України і за її межами, за те, що вони роблять. Я би дуже хотів подякувати всім, скажімо, хто долучається до тої справи, то є дуже класно. Своїм друзям-стоматологам, які працюють по всій Україні, то є Ярослав Морозов з Києва, то є Олег Страшко з Харкова, Пашка Тернопович з Дніпро, то є мої друзі Олег і Саша, з якими працюємо ми тут на місці, то є Мирон Миронич Угрін, то є Білик Мар'яна, то є дуже багато крутих людей. Я вам вдячний. І звичайно, що нашій армії ми будемо будувати не один пам'ятник за те, що вони роблять. І я їм хочу подякувати за їх мужність, за їх підтримку, за їх силу волі і за їх міцний дух. Ми з вами, хлопці, підтримуємо, чим можемо. І дякуємо. Разом і сила, і слава Україні! Героям слава! Одоро, ми дякуємо тобі, що ти сьогодні зміг завітати. І особисто моє людське щире дякую. Я вже знаю, які круті ми зробимо спільні проєкти надалі, але про це вже поза цим ефіром. І звичайно, що від кожного з нас, від кожного чернівчанина, буковинця, взагалі українця, просто людське дякую за те, що є такі круті волонтери, які це роблять за покликом серця, за покликом душі, абсолютно безкорисливо. Просто вони знають, що вони роблять, бо вони знають, що все є і буде Україна. Дякуємо тобі, дякуємо вам ще раз і продовжимо, як завжди, завтра традиційно о 13:00. Побачимося.